Ми знаємо звичаї свої, наказ батьків, і в вічні заповіти, і в вічний сон в тіні своїх лісів, і шепіт трав в лугах і на галявах, і шелест наших злаків в борознах, оброблених руками росів, і грай птахів, і тупіт наших стад. Все наше тут. Запрошую українців на марш героїв «Іду на Ви», який відбудеться у вівторок 14 жовтня на Покрову. Початок о 18:00 біля пам'ятнику Тараса Шевченка. Арсеній Білодуб, Сокира Перуна. Слава Україні!